Індійський танець, фламенко та чарльстон. У захваті від виступів пані Олена про благодійний концерт дізналася від подруги і вирішила прийти. Жінка говорить, цю подію пропустити просто не могла. Настрій позитивний, сподобалась енергія. Взагалі, що в такий складний час є люди, які беруть на себе, не знаю, таку сміливість це все створювати. Переповнюють емоції пані Світлану. Жінка говорить, таких концертів повинно бути більше. Наші герої потребують допомоги, а так як багато людей, які приходять на такі благодійні вечора чи концерти, вони можуть допомогти. І це дуже гарно, коли наші хлопці можуть хоч щось отримати. Самі танці і ті пісні, які співали люди, дуже надихають, дуже так, знаєте, так дають стільки енергії. З цим погоджується і пані Ірина. Жінка сама є учасницею одного з колективів, але ділиться, прийшла, щоб підтримати, а не виступати. Рахую, що такі заходи робити в наш час, це дуже важливо не тільки в підтримку ЗСУ, ми всі підтримуємо завжди, але ще й показати, що жінки в такому віці, скажімо так, можуть танцювати і приносити радість своїм, і підтримувати себе, своє здоров'я ментальне, і показувати приклад. Загалом на сцені було 18 номерів, а це 25 учасниць. До самого концерту готувалися понад 3 місяці, говорять організатори. Очікую, що зрителі зможуть трошечки переключитись, бо танцювальна терапія, вона для цього і важна, щоб зі стресового стану прийти в ресурсне. Кожна гривня, кожна допомога важлива для наших, в підтримку наших ребят. А всі кошти від квитків організатори віддадуть волонтерам на закупівлю матеріалів для плетіння сіток, кікімор, нашоломників. І коли ми дізналися, що буде для нас, це було дуже так... Ми дуже пораділи, тому що наразі дуже мало коштів, не вистачає на закупівлю матеріалів, на закупівлю сіток. Благодійність – це завжди дає надію і допомогу більше зробити, більше зв'язати, більше віддати, більше захистити і наблизити перемогу. На благодійному концерті також провели аукціон. Патріотичну картину продали за 700 гривень, а загалом вдалося зібрати 6 тисяч. Та на цьому організатори не зупиняються. Збір планують продовжити. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».